Через загибель школярки на Кременецькій санній трасі перевірять усі дитячо-юнацькі спортивні школи. Понад 1000 кримінальних проваджень відкрили в поліції та понад 1,5 мільйона гривень втратили люди. Поліцейські розповіли, як вберегтися від шахраїв. Аналізи, які раніше робили в обласному центрі контролю хвороб, можна буде зробити у мобільній лабораторії. Вона може працювати у будь-якому населеному пункті. Перевірити усі дитячо-юнацькі спортивні школи. Таке рішення прийняла постійна комісія Тернопільської облради з питань фізичної культури і спорту. Йдеться про 6 закладів, які перебувають на балансі обласної ради, каже голова цієї комісії Володимир Мисик. За його словами, позапланова перевірка пов'язана із загибеллю 9-класниці на санній трасі в Кременці. Директор має зорганізувати в себе в закладі позапланову перевірку, перевірити самі договори оренди, якщо вони орендують в когось спортивне обладнання, спортивний інвентар, або перевірити якість самих споруд, якими вони користуються і які в них є на балансі. Для перевірки в директорів є місяць, каже Володимир Мисик. За його словами, проводитимуть її і в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі з зимових видів спорту, яка використовувала санну трасу. Директорка школи Світлана Крикончук, допоки триває слідство, від коментарів на камеру відмовилася. В електронному листуванні з нашими кореспондентами розповіла, що внутрішнє розслідування щодо випадку загибелі учениці відбувалося згідно з пояснюючими записками тренерів. Володимир Мисик каже, перевірити мають і трампліни, якими користується школа. Ця спортивна школа мала не тільки тих, хто на санках катався, а й інших спортсменів має. І, відповідно, нам треба з'ясувати ситуацію щодо інших спортивних споруд, які використовуються цією спортивною школою. На запитання, чи братимуть представники облради участь у цій перевірці та чи залучатимуть незалежних експертів, Володимир Мисик відповідає так. Безпосередньо Тернопільська обласна рада не має спеціалістів, які можуть робити такі перевірки, бо виконавчий апарат, він має працівників, які займаються поточною роботою для підготовки сесії обласної ради і засідання комісії. Тому ми залучаємо до цієї роботи самих керівників, а також ті служби, які повинні перебувати під час проведення спортивних змагань, щоб вони також надали нам інформацію щодо дотримання якісних показників використання спортивних споруд. Нагадаємо, 24 травня на Кременецькій санній трасі смертельно травмувалася 9-класниця Діана Новосад. Коли дівчина спускалася з дерев'яної траси, відламалася дошка. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. Санна траса в Кременці єдина в Україні. Там тренувалися санкарі-початківці. Про те, що вона потребує ремонту, працівники комплексу говорили ще в 2021 році. Тоді в коментарі Суспільному директор фізкультурного товариства «Колос» Анатолій Малищик сказав, що її не ремонтували близько 20 років. Впродовж цього часу працівники комплексу власними силами латали проблемні ділянки. Також він сказав, через те, що санна траса не є комунальною власністю, гроші з держбюджету на неї не виділяли. За коментарем ми звернулися до Віктора Мацекура. Чоловік був начальником обласного управління фізичної культури та спорту в 2014-2019 роках. Він розповів, що фізкультурному товариству «Колос», на балансі якого перебуває санна траса, пропонували передати її в державну власність. Чи маємо ми всі, як громада, чи як влада, якісь інструменти для того, щоб ту трасу підтримувати в якомусь хоча б функціональному стані? На жаль, ні. Тому що ця траса приватна і це єдиний спортивний об'єкт в Тернопільській області, який залишився у власності громадської організації, а отже у приватній власності. Тому там немає змоги закладати кошти і її капітально відремонтувати. Як це робилося раніше? 20 років назад, 15, 10. А виділялося якихось 50 чи 100 тисяч гривень як фінансова допомога цій організації. Вони купували якісь дошки і спільними зусиллями разом з тренерами, з працівниками, технічними працівниками цієї траси вони намагалися її відлатати. На Тернопільщині у 5-раз збільшилась кількість випадків шахрайства у порівнянні з минулим роком. Про це повідомила заступниця начальника слідчого управління Нацполіції області Оксана Чайчук. За її словами, через шахраїв жителі області вже втратили понад 1,5 мільйона гривень. З них поліцейські змогли повернути наразі понад 800 тисяч гривень. Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Роман Свірський розповів про один із випадків шахрайства. Якщо раніше телефонували просто до вас, шахраї намагалися напряму виманити дані, то зараз вони телефонують, кажуть, ви нам нічого не називаєте, будь ласка, почекайте, подзвоніть до банку, хай працівник банку вам допоможе. Люди телефонують до банку, банк легально говорить, що почекайте 2-3 хвилини, і після цього дзвонить шахрай знову ж таки вже під виглядом працівника банку, думаючи, ну ви думаєте, що це працівник банку, насправді це знову ж таки шахрай. Оскільки вони зараз знають, що дуже багато банків не мають можливості оперативно відповідати на всі запитання. Тернополянка Оксана, яка не захотіла показувати своє обличчя та попросила змінити голос, розповіла, що теж потрапила в таку ситуацію. До неї зателефонував чоловік і представився працівником служби банку. Повідомив, що хтось намагається зламати пароль до її картки, аби зняти всі кошти. Подзвонивши вдруге, шахрай запропонував жінці зробити нову банківську карту і перерахувати всі свої гроші туди. І, власне, я це зробила. Потім до мене дійшло, що це все-таки були шахраї. Я одразу звернулася в кіберполіцію, одразу написала заяву. Начальник сектору психологічного забезпечення Нацполіції області Михайло Козюк розповів, як за допомогою психологічних прийомів можна захиститися від шахраїв. Отримали якусь стресову ситуацію, знайшли навколо себе 4 предмети, оглянули. Один предмет, другий, третій. Що я зараз чую, відчуваю? Який запах відчуваю? Сконцентрувались, так? Постукали себе в около передпліччя. Аж тоді починаєте діалог. Загалом від початку року поліцейські області відкрили понад 1000 кримінальних проваджень через шахрайство, розповідає заступниця начальника слідчого управління Нацполіції області Оксана Цвігун. За шахрайство, розповіла Оксана Цвігун, передбачено від 2 років обмеження волі до 8 років ув'язнення. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянка Антоніна Кармайзі разом із дочкою Поліною та сином Давидом кожного дня приходять на дитячий майданчик поряд із будинком. Любимо гуляти у скверах та на дитячих майданчиках, але там, де немає цвіту. Тому що особливо у мене проявляється одразу алергія на пилок і я починаю чхати. Антоніна каже, у неї найчастіше проявляються симптоми сезонної алергії, а у дітей – харчової. У дітей проявляється алергія на цитрусові, з'являється висипка на ручках та інколи чхання. За словами Антоніни, при перших симптомах алергії в дітей вона звертається до педіатра, а також дотримується певних правил вдома. Звичайно, промивати носики, провітрювати квартиру, але особливо, коли немає вітру, в більшості ввечері, ну і мити підлогу, вологе прибирання обов'язкове. Звертатися до спеціалістів радить і керівник обласного центру клінічної імунології та алергології Ігор Господарський. Якщо ж це симптоми тяжкі, які загрожують чи потенційно загрожують життю, наприклад, задишка з свистом, з ядухою і так далі, то тоді, звичайно ж, краще викликати швидку допомогу. Ігор Господарський розповідає, без лікування алергія прогресує. Алергічні захворювання часто пов'язані з іншими групами захворювань. Чому? Тому що, наприклад, ті ж самі алергіки дуже часто при тривалому анамнезі захворювань в них формуються проблеми з місцевим імунітетом. Тобто такі люди можуть з часом і частіше простуджуватися, хворіти. І причому хворіти тяжче із ускладненнями різноманітними. Лікарка-методистка обласного центру контролю і профілактики хвороб Галина Зод розповідає, жителів Тернопільщини алергії найчастіше турбують через цвітіння дерев і трав. Щоб берегтися від алергії, потрібно вести здоровий спосіб життя і вакцинуватися згідно з календарем щеплень. Це все зав'язано з внутрішнім станом людини, так, з її шлунково-кишковим трактом, з її станом щитовидної залози. За словами Галини Зод, у світі зараз кожна 6-та людина має алергію. За даними інституту, наш європейський є така академія алергологів і імунологів, ну і за американськими вченими дослідженнями їхніми вважається, що через 15 років кожна друга людина буде страждати алергією. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Зараз ми знаходимося в нашій мобільній лабораторії Mobile Station. Ми її отримали, вже в принципі в ній працювали, все обладнання в неї встановлено. Це є унікальна лабораторія в зв'язку з тим, що вона є повністю автономна, тобто ми можемо нею виїжджати в будь-які місця і повністю лабораторія може автономно працювати. Лабораторія, яка може працювати в будь-якій місцевості, тепер на балансі Центру контролю та профілактики хвороб. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, це гуманітарна допомога від Південної Кореї. Таких лабораторій в Україні є 2, у нас і у Житомирі, Сьогодні ми здійснюємо перший виїзд нашої лабораторії на територію Заліщівської ОТГ. Вона буде встановлена на території Заліщівської міської лікарні, де буде надавати послуги такі, як надаються в обласному центрі. Будуть проводитися дослідження ПЛР-тестування на гепатити Б і С, на різного роду вірусні захворювання, менінгіти можемо робити та багато інших захворювань. Лабораторія облаштована необхідним новим обладнанням, яке вже протестували. Загальної вартості не знають, каже Юлія Кравчук, але, за її словами, один з таких приладів в Україні вартує близько мільйона гривень. В лабораторії вже є повністю монтоване все необхідне обладнання. Це, перш за все, наші ампліфікатори, два прилади, це CFX, шафи біологічної безпеки, автоматична станція виділення, УФО-бокс, холодильники звичайного температурного режиму і ультранизького температурного режиму. І що робить дану лабораторію унікальною, в неї є повністю автономна система вентилювання. Весь матеріал поступає через передаткове вікно, яке ви бачите попереду мене, і зразу ж передається в шафу біологічної безпеки другого типу. Взагалі в станції, як в цьому кабінеті, так і в наступному приміщенні, передбачено від 3 до 4 осіб. Повністю 4 працівника забезпечує весь процес проведення дослідження. У Заліщівській громаді лабораторія працюватиме 3 дні. Є потреба, за словами Оксани Чайчук, щоб вона працювала також на Кременеччині, оскільки зараз там немає змоги проводити необхідні аналізи. В майбутньому мобільна лабораторія може працювати в будь-якому населеному пункті на заході України. Того, що ця лабораторія так і була назначена для того, щоб надавати там медичну таку допомогу, де буде потреба, де буде спалах захворювання, де будуть невідомі захворювання, де можна приїхати з тест-системами і швидко протестувати і встановити причину. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Розпочинаємо мистецьку імпрезу, присвячену 110-й річниці заснування Тернопільського обласного краєзнавчого музею. «110 років тому, 13 квітня, в Тернополі вперше був відкритий музейний заклад на території нашого краю Товариства народної школи. Приміщення музею знаходилося на 1-му поверсі по вулиці Священника Качали. Цей дім зберігся і до нашого часу. Відносно сучасної будівлі, вона відкрита експозиція в цьому приміщенні в 1982 року. З нагоди цього свята нас запросили з Кременця майстрів гурту «Леля». Я є учасником з мистецький гурт «Леля» Кременеччини. І я є сама як лялькарка і презентую сьогодні свою роботу. Сьогодні це текстильна робота, а зазвичай я працюю з жіночих колготків, роблю домовичків. Цей віночок взагалі зробився, скажімо, дуже швидко в роботі, коли готовий матеріал, але тут справа в тому, що дуже довго треба, щоб отримати цей матеріал. Тому що його ніде не знайдеш, його треба виростити, висушити, а потім вже приходить, коли ідея. Ну, тут є поєднання виробів квітів з кукурудзяного листя з пшеницею. Ви бачите перед собою перший том атласу, який був надрукований в Амстердамі з братами Йоганом і Вільгельмом Блау. Він складається з декількох різних карт. Серед них карта 1613 року, на якій зображений Тернопіль. Українська армія під Віднем розбила турків і в 1683 році, відповідно, була виготовлена ця шабля як символ перемоги. Нею не воювали, це символ перемоги. В нас тільки 2 шаблі є в державних музеях польських королів. Яна Третього Собєського, ви це бачите, і Стефана Баторія в Ужгороді в замку. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.